12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього четверга. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Україна отримала більше сотні ракет «Атакамс» дальністю понад 300 кілометрів, а також велику кількість касетних боєприпасів. Про це пише видання «The New York Times». Раніше у Білому домі підтвердили передачу далекобійних ракет. Про це розповів радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван. За його словами, поставки розпочалися ще в березні. Рішення ухвалили після того, як Росія застосувала по Україні балістичні ракети з Північної Кореї і почала масовані обстріли цивільної інфраструктури. Саліван також пояснив, що ракети не надавали раніше, оскільки у США були сумніви щодо власної бойової готовності. Пентагон уже замовив партію цих ракет у виробника, тому постачання стало можливим. Я можу підтвердити, що в лютому президент доручив своїй команді надати Україні значну кількість ракет «Атакамс» для використання на суверенній території України. Поставки почались в березні, після того, як президент дав на це дозвіл 12-го числа. І ці ракети прибули в Україну. У російському Омську палали склади з нафтопродуктами. За даними так званих російських ЗМІ, горіли три ємності. Над містом здійнялася хмара чорного диму. Загальна площа пожежі – 1000 квадратних метрів. Про причини займання поки що не повідомляють. Полум'я гасили майже 60 пожежників та 15 одиниць спецтехніки. Залучили два пожежні потяги. Російське МНС повідомило, що вогонь уже ліквідували, постраждалих немає. Ворожий «Бук М1» не встиг випустити жодної ракети і був знищений. Зенітно-ракетний комплекс саме готувався до пуску. Оператори 3-го полку ССО вчасно передали точні координати артилеристам. Як розквітла бавовна на місці вбивчого залізяча, дивимось. Ворожа ДРГ намагалася прорватися на Сумщині. Засідку з понад десятком диверсантів помітили наші прикордонники. Зав'язався стрілецький бій, залучили резервні підрозділи Сил оборони і Держприкордонслужби. За підтримки артилерії і мінометів наші оборонці змусили ворога відступити. Зранку ворог завдав ракетного удару по місту Сміла. Це Черкаська область. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Шестеро людей звернулися по медичну допомогу, але від госпіталізації відмовилися. Пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Уламками від ракети та вибуховою хвилею пошкоджені півсотні приватних будинків та багатоповерхівка. На місці працює штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Там перебуває моя колега Яна Лимаренко, і тільки-но буде можливість, ми розпитаємо в неї про наслідки атаки цієї наживо. 3-4 керовані авіабомби на день. Окупанти стали частіше атакувати кабами правобережжя Херсонщини. Про це в етері єдиного марафону повідомив речник обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. 3-4 в день зараз почали прилітати на наше правобережжя. До цього не було. Звичайно, восени їх було дуже багато, але потім, коли наші протиповітряна оборона збила близько 10 Су-34-Су-35, які саме не наносили ці удари, кількість авіабомб знизилась до нуля. Зараз знову збільшується. Щодо інших озброєнь, то кожного дня обстрілюють. Звичайно, є дні, які більш тихі. Є дні, які дуже багато пролітають і руйнуються будинки. Звичайно, гинуть люди, особливо там прибережних районах, такі як Козацьке Веселе. Ось останні дні кожного дня майже там були жертви. От минулої доби тільки не було. 15 населених пунктів Харківщини були під ворожим вогнем минулої доби, повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Кабами окупанти обстріляли село Глушківка, пошкодили там 8 приватних будинків та автопричеп. Під прицілом загарбників також були населені пункти Кругляківка, Слобожанське та Кирилівка. В останньому потрощена будівля ліцею та селищної ради, побиті приватні будинки, господарчі споруди. У Вовчанську через ворожі обстріли зруйнована крамниця, аптека, житлові будинки та кафе. Минулося без жертв і без постраждалих.
Майже 2000 атак із різного озброєння лише минулої доби. Окупанти продовжують нищити Донеччину. За даними поліції, ворог застосував ракети, реактивні системи залпового вогню, артилерію та дрони. Від ударів потерпали 11 населених пунктів, зокрема Покровськ та Курахове. Пошкоджені 17 цивільних об'єктів, серед них 8 житлових будинків, комунальні підприємства і адмінбудівля. 3 ракети С-300 прилетіло у Покровськ. Там пошкоджений соціальний об'єкт, минулося без постраждалих. В Добропіллі окупанти поранили 2 людей і пошкодили комунальні підприємства, адмінбудівлю та автомобіль. Внаслідок артилерійських обстрілів ще 2 людей травмовані у Красногорівці та Соловйовому. Російські військові тричі вдарили по Нікопольщині вночі. Під ворожим артилерійським вогнем також був Марганець та Червоногригорівська громада. Пошкоджені приватні будинки, теплиця. Через обстріл зайнявся газогін. Також понівечена лінія електропередач у Синельниківському районі. Через падіння уламків збитої ракети пошкоджена також приватна оселя. Там, але люди не постраждали. 11 авіаударів завдали Збройні сили України по скупченню живої сили та техніки ворога минулої доби. Про це звітує Генштаб у ранковому зведенні. Наші захисники відбили 27 атак на Авдіївському напрямку. Ворог не полишає спроб витіснити сили оборони із займаних рубежів на Бахмутському відтинку. Там відбулося 25 спроб штурмувати наші позиції. На Новопавлівському напрямку загарбницькі війська здійснили 21 невдалу спробу прорвати нашу оборону. Ще 19 на Лиманському. Також українські воїни відбили атаку біля населеного пункту Берестове в Харківській області. Загалом же на лінію фронту минулої доби відбулося 104 бойових зіткнення. Понад 1000 окупантів вдалося знешкодити нашим воїнам протягом доби. Про це повідомив Генштаб. 1040 росіян вже не топтатимуть українську землю. Більше не становлять загрози 13 ворожих танків, 14 бойових броньованих машин перетворилися на металобрухт, не стрілятимуть 28 артсистем. Іржею вкривається одна система залпового вогню. Також на брухт наші воїни перетворили одну установку ППО, спустили з неба по шматках 10 ворожих дронів, підбили одну крилату ракету, 57 одиниць автомобільної техніки і автоцистерн уже не підлягають ремонту, а 2 одиниці спеціальної техніки більше ніколи не заведуть свої двигуни. Був на межі, проте переміг смерть. Це про нацгвардійця Андрія. У боях на Запоріжжі він був поранений. Ледве живого його привезли до Дніпра, та за декілька днів лікарям вдалося стабілізувати стан хлопця. Наталія Москаленко продовжить. Я не жалію, тому що з такої молоді всього і починається. А як далі строїти країну, якщо ніхто її не хоче захищати? Андрію 22. Він родом із Тернопільщини. У боях поблизу Роботиного зазнав поранення. Ворожий дрон скинув вибухівку просто перед нашими військовими. Я вибив просто спишку в очах. Оце ожог я отримав, бо я лице прикрив. А так воно все пішло на руки. Воно мені, як то кажуть, чудом повезло. Я дуже дякую хлопцям, які були в той час зі мною. Родині про поранення повідомила кохана бійця Анастасія. Вони познайомилися уже під час Великої війни у Запорізькій області, де Андрій служив. Родичі чимдуж поспішали до пораненого. Чоловік отямився у кареті швидкої і побачив рідні обличчя. Сьогодні я ранком приходив до зміни. І лягав спати, другий спав. Я не дзвонив, не писав, то хоча на третє пишу, не відповідає. Але вже тоді вже 12 годині мала, коло 10 мала подзвонила, каже, там тато сталася біда. Він не міг говорити, так, він просто, але все розумів, навіть я його питав, а тепер кажу, він каже, все пам'ятає від самого початку, як то було. Ті операції важкі, я розумію, наскільки сьогодні потужно працює військова медицина, тому що після таких поранень, коли відламки прибувають груди, розбивають грудину, проникають в легені, проникають в шлунок, розбивають гаймерові пазухи. І коли людина стікає кров'ю, виживати важко. Проте Андрій вижив, але реабілітація буде тривалою. За кілька днів лікарі обіцяють відпустити Андрія додому. Чоловік уже будує плани, каже, хоче стати на ноги і одружитися зі своєю коханою. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Варшава готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Про це заявив міністр оборони Польщі. Каже, бачить обурення поляків, коли ці зустрічають молодих українських хлопців у готелях і кафе. Як саме Польща може допомогти повернути чоловіків додому, міністр не уточнив. Будь-яка підтримка можлива, додав урядовець. Така заява пролунала на тлі призупинення консульських послуг для українських чоловіків призовного віку. Польські фермери продовжують блокувати пункт пропуску «Рава Руська». При цьому протестувальники пропускають невелику кількість вантажівок, окрім тих, що перевозять сільськогосподарську продукцію. Про це в етері єдиного телемарафону заявив речник прикордонної служби Андрій Демченко. Станом на ранок сьогодні в черзі на території Польщі в бік України тут очікує десь 150 вантажних транспортних засобів. Певна кількість вантажівок через цей напрямок все ж таки може їхати як в бік Польщі, так і в бік України. Польські фермери пропускають, але це нижче, ніж пропускна спроможність цього напрямку. Треба розуміти, що до 21 числа польські фермери на цьому напрямку взагалі не пропускали вантажівки, які слідували з України. І ми повертаємося до ворожої атаки по Черкащині. Окупанти там вдарили по Смілі, пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Постраждали 6 людей. Усі деталі розкаже кореспондентка 5-го Яна Лимаренко. Вона з нами на прямому зв'язку зі студією. Яна, то, будь ласка, які наслідки ворожої атаки? Вітаю. 6 постраждалих від госпіталізації відмовилися. Вони отримали незначні травми, і більшість з них була саме пов'язана зі стресом. Ворог обстріляв Черкащину сьогодні близькою 6:30 ранку. У місті Сміла цілили об'єкт критичної інфраструктури. Працювало ППО, але все ж таки цей об'єкт постраждав. Також постраждали 47 приватних будинків на кількох вулицях поблизу. За попередньою інформацією командування повітряних сил, ця ракета – це був «Іскандер». Прошу прямого. Попередньо це «Іскандер-К» по Черкаській області, а саме по місту Сміла, де було вражено цивільну інфраструктуру, пошкоджено логістичне сполучення залізничне. Також, крім того, нанісся удар і пошкодив адміністративні будинки. Ці будинки пошкоджені частково, це, зокрема, вилетіли вікна, пошкоджені дахи, лише в деяких пошкоджені стіли. На щастя, обійшлося без масштабних руйнувань. Нині працює комісія селянської міської ради, сільна Черкаської ОДА. Вони визначають, які в кого пошкодження, щоб відремонтувати їх. Ремонтуватимуть, не даватимуть людям компенсацію, а саме даватимуть робочу силу та саме ті матеріали, вікна чи шифер, покриття різне, яке потрібно. Але на тепер люди вже почали самі роботи, забивають вікна плівкою, оскільки вони не знають, коли до них дійде черга з ремонтом, по важливості ремонтують дахи. Тут працює Червоний Хрест, люди приходять за водою, продуктами, кому потрібно, також звертаються за саме психологічною допомогою. Пропоную послухати місцевих жителів, що ж вони чули сьогодні зранку, що планують робити надалі. Перед роботою снідав, шурхіт, а потім вибух. Зараз батьківщину проблемно, там покраще, а тут, звісно, побито сильно. Вік 13 вікон, це як у мене. Шифер, двері вилітало все. Наразі працюють комунальні служби, попередньо ліквідовуються наслідки. Працюємо над тим, щоб забезпечити людей всім необхідним, і плівкою, і для вікон, і для даху. А далі ми працюємо над тим, щоб приступити до ремонту дахів. Комунальні служби надалі будуть працювати сьогодні до ночі точно. Від завтра знову поновлять роботу, замовляють також матеріали для відновлення будинків. Ми надалі будемо стежити за ситуацією в місті, за відновленням.
Яно, дякую за інформацію. Бережіть себе. Яна Лимаренко була з нами на зв'язку. І почули ми про наслідки ворожої атаки по місту Сміла. Це Черкащина. Ранком ворог вдарив по населеному пункту Іскандером. Ми з колиски націоналісти. Якщо матері співають українські колискові, тому нас перевиховують у концтаборах. Ці рядки належать геніальному композитору і співаку, який зробив українську естраду відомою на весь світ Володимиру Івасюку. 45 років тому він загадково зник. Справу спершу не розслідували, а потім Івасюка знайшли вбитим. Хто ж розправився з українським генієм та чим назавжди запам'ятався Івасюк, розкаже Юрій Пугач. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, Бобі. На його піснях виросло не одне покоління українців. Мабуть, жодне весілля та й навіть просто застілля не обходиться без його безсмертних хітів. Його немає з нами вже майже півстоліття, однак його пісні досі надихають молодих українців на творчість. Це все про легендарного Володимира Івасюка. Він був біля витоків української естрадної музики. Володимир – мультиінструменталіст, грав на скрипці, фортепіано, віолончелі та гітарі. Посмертно став лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка і отримав звання Героя України. Однак Володимир Івасюк – професійний лікар. І це не метафора, мовляв, що він лікував своїми піснями і музикою людські душі. Він справді здобував освіту у Львівському медінституті. До того ще була спроба в Чернівецькому держмедінституті, але першого ж дня Івасюка відрахували через посягання на, так би мовити, тогочасного ідола. За 2 місяці до закінчення школи Володимир з однокласниками випадково скинули бюст Леніна у Кіцмані. Тож Івасюк займався декомунізацією ще до того, як це стало мейнстримом. Однак своєю бурхливою діяльністю Івасюк надокучав кадебістам. 24 квітня 1979 року Володимир зник. Того ж дня його батьки подали заяву до міліції, але ніхто і пальцем об палець не вдарив. 18 травня 79-го Володимира знайшли повішеним у Брюховецькому лісі під Львовом. Було повішене тіло Володимира Івасюка, дерево мало символічну форму. Ми бачимо, зараз воно частково лежить, але вигляд дерева був як хрест. Версія про самогубство, хоч і була сумнівною, утім розслідували її додатково вже за років незалежності. Попри підозріло неприродні сліди від зашморгу, побиття, порвані гудзики на речах та низки інших доказів насильницької розправи, справу закрили. А можливо, КДБ схиляло Володю до співпраці, але він був не з тих, хто робив те, що йому не гідне і чого він бридився. КДБ вміло допитувати. Можливо, його кинули у підвал СІЗО, закатували і вивезли у ліс, інсценізувавши самогубство. Але третя версія, що він покінчив сам життя, це аж ніяк не може бути реальністю. Це не міг вчинити Володя. Повний сил, слави, життя і планів. Аж у червні 2014 року Генеральна прокуратура України визнала незаконним закриття кримінальної справи щодо смерті Івасюка і поновила її. Колишній прокурор Львівської області Роман Федик у лютому 15-го заявив, що Володимира Івасюка справді убили співробітники КДБ.
Люди стояли, плакали, молилися, просто ридали. Суцільне ридання було тут на цвинтарі, а квіти передавали через голови. І гора квітів росла і росла вище висоти цього пам'ятника. Знайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Величний музикант, батько української естради та людина, пісні якої досі живуть в усіх нас, передчасно пішов у кращі світи. І скільки ще Володимир Івасюк міг би подарувати нам прекрасних, життєрадісних і надихаючих на звершення і боротьбу пісень, запитання риторичне. Ти спи, любе сину, в щасливому сні, довкола і місяць вікні. Юрій Пугач, п'ятий канал. Підбудовують храм у Миргороді на Полтавщині, відновлюють церкву, зруйновану радянською владою. Допомагають у цьому парафіяни, жертвують гроші, приносять матеріали і працюють на будівництві. Як будують народну церкву, бачила Анна Морозова. Ікони тут, вони простенькі, але старі і такі, знаєте, вони душевні. Вони намолені. Парафіянка церкви Всесвятих Православної церкви України показує невеличку церкву. Місцеві називають її човником, бо мала і дерев'яна. Це тимчасовий храм, адже перший зруйнували 60 років тому. Під час третьої хвилі боротьби з релігією в 62-му році її було знищено. Зробили, що вона якби є аварійна, і зруйнували. У нас був такий дуже гарний священник Микола Базилевський. Його вбили більшовики в 26-му році, чекісти. Просто тільки за те, що він служив українською мовою і боровся за українську церкву. За словами місцевих, ще за часів козацтва до церкви поруч із цим місцем ходили козаки. Тож представники товариства «Миргородський полк українського козацтва» почали порушувати питання про відновлення храму. Процес створення був надзвичайно складний. Не було коштів, але завдяки зусиллям козацької громади, яка працювала тут кожний тиждень, вивозила сміття, корчувала дерева, привозила землю. Потім до нас долучилися небайдужі громадяни, яких теж було багато. Рішення міської ради громада отримала землю, і 2017 року віряни почали відбудовувати храм. Спочатку самотужки. У місті оголосили акцію «Подаруй цеглину церкві». Тут була прадавня річка, і дали нам участок 14 соток землі не дуже гарному місті, в тому плані, що дуже важкі ґрунти. Ми були вимушені зробити церкву на палях. Повномасштабним вторгненням до храму почали приносити будматеріали зі зруйнованих будинків чи незавершених будівництв. Батьки загиблого воїна, які планував будуватися в Мироді, вони віддали нам дуже велику кількість цегли, бо немає вже дитини, відповідно, не буде будівництва, хай це буде церква, пам'ять про їх загиблого сина. Віряни хочуть зробити храм місцем пам'яті. На стіні центрального входу заклали цеглини зі зруйнованих храмів Полтавщини. Свято-Михайлівського чоловічого монастиря Сорочинського є цегла, який вже вік 400 років. От тут є з церкви в Комишні, яка була зруйнована. От і це цегла з церкви села Вергуни Хорольського району. Будівельники вже завершують зведення зовнішніх стін. Церква буде завишки 19 метрів. Усередині зможе розміститися сотня людей одночасно. На території планують встановити таблички з іменами загиблих військових та жертв Голодомору. Коли саме завершать будівництво, підрядники прогнозувати не беруться. Все залежатиме від допомоги бізнесу та самих вірян. Анна Морозова, Полтава, п'ятий канал. Із генератором або з ліхтариком у Харкові волонтерська клініка рятує тварин, яких вивезли із зони бойових дій. Там роблять складні операції, виходжують чотирилапих після поранень та стресів. Роблять це в умовах постійних відключень світла. На лапи щомісяця ставлять до 700 собак та котів. Зараз опікується ще й домашньою козою. Більше Оксана Нечипоренко розповість. Здравствуйте. За усіма ознаками ласунка була домашнім цуциком. Привітна до людей, обожнює прогулянки і при нагоді намагається втекти зі свого боксу. А ще ласунка – молода мамуся. У неї чудові діти, але найцікавіше – там всі чорненькі, один біленький.
Ласунка з села поблизу Великої Писарівки п'ятьох цуценят народила під обстрілами. Від пережитого стресу і посивіла. У розваленому будинку її знайшли волонтери та евакуювали до Харкова. Ми дуже переживали, що у неї молоко пропаде. Питалися всі її облюбити, всі її брали на руки, гладили. І, слава Богу, все вийшло. Вона на молоко у неї. Не так і залишилось, тобто молоко у неї є, дітки нормально викармлюються. Ми у клініці для тварин, яких евакуюють із зон бойових дій. Щомісяця тут лікують до 700 чотирилапих пацієнтів. Часто трапляються травми через війну, як от у Чилі. До клініки вона потрапила ледь живою 2 тижні тому з уламковими пораненнями спини. Вже почала сама їсти, але через те, що дуже велика рана, то ми її потроху підшиваємо, ви бачите, щоб воно потроху сходилось. Зараз у клініці понад 100 тварин, здебільшого коти та собаки, але є одна незвичайна пацієнтка – ручна коза Аляска з Харківщини. Вона боїться бути сама. Коли в клініці вона тут когось не бачить, вона починає кричати, привертати на себе увагу. У нас всі її полюбили, випускаємо гуляти. Любить яблучка. Валяска зламана нога. Її господарці пропонували приспати тварину. Пошкоджену кінцівку не врятувати, казали ветеринари. А на 3 ногах Аляска не зможе ходити. Та у волонтерській клініці Алясці взялися допомогти. У неї є временний такий, як не протез, а як ми зробили таку пластину туди і поставили, щоб вона могла опиратися. От вона у нас зараз тут живе, знаходиться, чувствує себе прекрасно, навіть поправилась. І ми іщемо їй можливість, щоб зробити протез. У клініці беруться за найскладніші випадки. Робота не припиняється попри постійні обстріли Харкова. Єдине, що може завадити, це часті перебої з енергопостачанням. У нас вся вентиляційна система в боксах, яку ви бачите, вона принудительна від світла. Світла немає, 3 години, і животні не можуть знаходитися більше 3 години в боксі. Невозможно робити операції, невозможно робити рентген. Зараз у клініці трапляються знеструмлення тривалістю від 3 до 5 годин. Однак намагаються знаходити вихід. Операційні, лабораторію та бокси підключають до генераторів. А за потреби, кажуть волонтери, огляди можуть робити і з ліхтариками. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о 13:00. Будьте з 5.